Мали. Перше, повинно бути термін максимум 100 днів, не більше, не менше. Друге, потрібно публічно оголосити свою ціль на весь YouTube. Третє, повинна бути ціна слова. Це те, що буде вас змусить вас досягнути своєї цілі. Четверте, кожного дня ви повинні звітувати собі і комусь, щоб ви показували результати. Якщо у вас ноль, то хай буде він день, два, три. На четвертий день ви проснетеся і почнете щось робити. І п'яте, це... Не знаю, що я п'яте мав на увазі. Я прочерк ставлю. П'яте. Знак питання, ти знаєш, багато знак питання таке. А ви що думаєте, знаєш, ти під відео, щоб був інтерактив. П'яте, хай допишу самі. З додання додому. Тепер записувати свої щоденники. І що тепер ще раз перезнімати? Та я далі знімаю, давай. Що там далі? П'яте. Що п'яте? Ростик, розкажи тепер ти. Чекай, п'яте, ти можеш сказати? Сказав п'яте, і потім на камеру я говорю без підножки. Що п'яте? Кажи п'яте. Давай скажи. Він забув, він той урок прогуляв просто. Ну так що п'яте? Ти в щиті пальці де завкав? Чи ж там точно було 5? Ні? Та ти це придумав? Краще це до введення. До 5 по-любому треба придумати. Ні, на 5 потім придумаємо. Чекай, ну, блін, дай Бог пам'ять. Можу зупинити, то правда? То да що? Чекай, там, типа... П'яте, да. Ціль має бути доказана. Виконання цілі має бути доказана. Поки не доказано, не є, що сказано. Джейсон Стетхем, кстати. Ну, а що ти знімаєш? Ну, вибаємося і машемо. Це для собственної колекції. А, ну то круто, давай. Є, все.